Похоронний марш, чорні стрічки, жалобна хода. У Дніпрі поховали дерева, що спиляли на вулиці Короленка. Проти ночі на 3 липня комунальники завершили вирубку платанів на місці реконструкції підземних комунікацій. Це викликало незадоволення містян і обурення екоактивістів. Ще до події склали петицію проти знищення здорових зелених насаджень у місті, яку підписали більше 2000 людей. Втім, платани на вулиці Короленка більше не ростуть. Тож залишки дерев склали у картонну труну і під похоронний марш віднесли її до міської ради. На думку людей, будь-які зелені насадження у місті мають зберігатися, а в проекти подальших реконструкцій мають вписуватися усі дерева. Я нагадаю, на початку червня у Дніпрі розпочалася реконструкція вулиці Короленка. З неї планують зробити пішохідну зону, а попередньо перекласти підземні комунікації. Для цього комунальники прибрали існуючі платани, але автори проєкту запевняють, натомість придбають 70 нових дорослих дерев. Жалоба за цими деревами, за іншими деревами, які щодня видаляються в нашому місті. Місцева влада не хоче нас чути. Я думаю, що це має бути надзвичайним маркером для того, щоб зрозуміти, що місто для містян, а не для парковок, реклами, бізнес-центрів і всього іншого. Я вважаю, що це просто цинізм верхнього рівня, це просто, не знаю, якась максимальна злость і взагалі маленька ситуація, яка показує, в принципі, все, що відбувається в нашому місті, відношення як до міста, як до його жителям, як до зеленого насадження, як до екології в цілому і взагалі до всього, що відбувається, що не стосується грошей, а стосується саме людей, громадян і того, що для них важливо.